Ярмарок хендмейду в Сумах. У неділю в Сумському палаці дітей та юнацтва організували продаж рукоділля. Гроші збирали з благодійною метою. Ініціювала проведення ярмарку громадська організація «Самаритяни Сумщини». Скільки вдалося вторгувати та куди спрямують виручене – дивіться далі у матеріалі Анни Книж. За словами організатора, участь у благодійному ярмарку беруть 20 майстрів. 10 із них – сумчани, 10 – переселенці із Донецької та Луганської областей. Організуючи такі заходи, де приймають участь як місцева громада, так і переселенці, вони знайомляться один з одним, культурно розвиваються. Гроші, виручені від продажу картин, посуду, сувенірів і прикрас, організатори вирішили спрямувати у двох напрямках. Частину передадуть сумському психологу і волонтерці Вікторії Ратєєвій, що перенесла операцію на спинному мозку і тепер потребує грошей для реабілітації. Іншу частину використають для потреб переселенців. По своїй природі я люблю рисувати, але я не художник, а от викладувати з шерсті, мені виходить, ну, мені так кажеться, виходить, хоча людям подобається. То, что я делаю. А занимаюсь я год всего. И все из ленты, атласная репсовая органза, самые разные, разнообразные расцветки, разнообразные резинки, заколки, повязки, обручи. Крепление может быть абсолютно любое. Разнообразие цветовой гаммы тоже. Какие цены за них просят? Наверное, где-то от 9 и до 25 гривен. Из последней моей коллекции, мне вот очень сейчас начало нравиться заниматься, это украшения для гуляк. Детки вот сейчас много занимаются танцами, в школу сейчас снимают шапочки. Они очень должны быть красивые, оригинальные. С миру по нитке действительно можно сделать очень великое дело. Я сама как бы непосредственно тоже была в такой ситуации, когда мне люди помогли. Окрім хендмейду, на ярмарку влаштували розпродаж одягу від Петра Сороки. Ці гроші передадуть винятково Вікторії Ратєєвій. Анна Книж, Сергій Мілевський, на часі новини. На благодійному ярмарку зібрали 1500 гривень для лікування сумчанки Вікторії Ратєєвої та 4500 гривень на потреби переселенців.